Ще мінус 580 російських окупантів за минулу добу. Також Сили оборони України завдали відчутних втрат і ворожій техніці. Зокрема, збили гелікоптер, знищили 12 танків, 10 артилерійських систем і 14 бойових броньованих машин, а ще 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 15 червня маємо такі. Зброю до рук більше ніколи не візьмуть 217 910 окупантів. Російська армія втратила 3955 танків і 7667 бойових броньованих машин. Знищено 3793 артилерійські системи загарбників та 604 реактивні системи залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 301 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6506 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3333 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1199 крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували 519 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся і ти до лав Збройних сил України.